Заступник голови офісу президента Олег Татаров відсвяткував день народження. На свято прибув заступник голови національної поліції України та начальник головного слідчого управління Максим Цуцкірідзе. У тещі Цуцкірідзе є кілька об'єктів нерухомості в ЖК на Печерську, де мали отримати квартири на назвардійці у справі Курбуду. Крім того, на день народження Татарова не прибув заступник генпрокурора Ірини Венедіктової Олексій Симоненко, який передав справу Татарова від набу до СБУ. Загалом з'їхалось більше 10 Відомств слідством встановлено, що Татаров у 2017 році, на той час юрист у Курбут, брав участь у передачі Хабара посадовцю криміналістичної установи МВС у Курбут на той час належала екснардепу Максиму Микитасю і тут історія в тому, що ну татаров це одне із прізвищ часів Януковича, часів Захарченка. Одіозне, Одіозне. Так. і ну якщо подивитись. Тих, кого ми не знаємо, от в засобах маси інформації, кого шліфує під себе татаро, і що вони вибудовують, то може скластись враження у обізнаних журналістів, що оцей функціонал младший реформатора, в руки, які тоді допомагали кешевим виймати із країни, вони плавно перекочовують в офіс президента Зеленського чомусь Ну, а, а суспільство це з'їдає тут трохи інша історія, просто повертаючись там на кілька хвилин е, назад, до того про що ми говорили. Е, Зеленський хоче, щоб ситуація в країні залишилася в державі, залишилася під контролем, тобто весь цей величезний державний апарат йому хочеться контролювати, але особисто сам як е, Петро Порошенко от там. Починаючи з обіду і до пізньої ночі, він не хоче цим займатися. Особисто Зеленський. Йому це не цікаво. Йому нудно просто. Тому Зеленський шукає тих людей, які будуть за нього робити чорнову роботу, домовлятися з іншими політиками, контролювати Верховну Раду, Кабінет міністрів. Цим займається Єрмак, або контролювати правоохоронні органи, там шукаючи потрібних людей на потрібні посади в поліції, в прокуратурі, контролюючи там. Державне бюро розслідувань і так далі. Цим займається, власне кажучи, татаров. Татаров людина одіозна, скандальна, очолював, очолював головне слідче управління МВС в часи Майдану, підпадає під люстрацію, але Зеленський його не здав, не дав його звільнити. Чому на вашу думку? Через те, що Татаров дуже зручний і комфортний для Зеленського Контрольований? Єрника. Він лояльний. І він знає, як працює система. А тому плювати на законодавство, плювати на те, що згідно там закону про люстрацію, татаров не має права займати такі посідати такі посади в офісі президента, будучи заступником глави. Тому Татарова вирішили, будь-що, наплювавши і на закон, і на суспільну думку, татарова вирішили залишити Зеленський з Єрмаком, через те, що Татаров зручний, лояльний, ефективний. Він тримає під контролем МВС. Він тримає під контролем прокуратуру. Він тримає під контролем ДБР, передусім. От, і все, ось, і все так. І це і, і це свідчення того, хто до нього приїздить на день народження, тому що все це одна корпорація. Щоб у вас не було сумнівів, що там прокуратура стежить за ДБР, там і так далі. СБУ за прокуратурою. Е, ні, це фактично одна корпорація. В якихось комерційних питаннях, в кришуванні там якихось схем. Вони можуть між собою гризтися, але вони завжди між собою знайдуть порозуміння угу. під мудрим керівництвом татарова Єрмака. Ну і зеленського Ну, зокрема я, я б сказав більше Єрмака, тому що Єрмак ж ці кадри десь збирає безперечно